А що ділаємо? Зараз піде всі до мене, ми їм задаємо питання. Завтра розпитують, бо вони не сховали, що вони будуть довіки всі стоїли. Хто побачив, не зробив. Іди сюди. Будь-який зразу питання. На основанні чого він живе на Олімпійській, на базі Олімпійської? Так, ну ми прийшли на базу, яка утримується за кошти нашої громадської облради. Прийшли облдержадміністрації і вирішили подивитися, хто тут і чим займається. Бачимо тут наших Минака Ваню, який, виявляється, тут живе. І знімає сьомий домі. От який не є працівником ні облдержради, ні облдержадміністрації. Який не є ніким. Він там, ким не знаю, представляється, але він на шару використовує майно, яке належить громаді, під якими там лозунгами і під якими преференціями. Ми хочемо задати питання новому голові департаменту по спорту. По спорту. Да, яким чином люди, які не мають відношення до облдержадміністрації, безкоштовно тут проживають і наші кошти використовують. І просто тут, да, в громади, ви розумієте, ще великі питання, навіть до нового, скажімо так, голови по спорту. Чому він був призначений без громадських слухань, без погодження, скажімо так, знаєте, взагалі громади, і яку він має відповідну освіту. Тому що в громади склалося враження, що, скажімо так, облдержадміністрація за каденції Валерія Головка є його якби особистим, знаєте, виваженням. Всі ті люди, які були йому неугодні, звільнені з певних тих чи інших питань. Ми володіємо інформацією, що Олександр Вікторович Пєшко на даний момент знаходиться із червня місяця у декретній відпустці, враховуючи, що у нього маленька донька. Ну і цікаво, як на його посаду, да, призначена зовсім інша людина. Тому що володіючи, скажімо так, юридично законами трудового законодавства, якщо людина у декретній відпустці, за ним зберігається ця посада. Плюс нам відомо, що у свій час Пєшков, коли прийшов на цю посаду, він дуже ламав корупційні схеми, які були на тендери, заготівлі, скажімо так, продуктів, на бази, на все. Це відома схема, скажімо, Януковича. Ну і в громади складається певне враження, звичайно, зараз ще не підкріплено правоохоронним органам, перевіряється, що теперішня влада являється, сідає на схеми, які були попередньо, або з попередніх схем насильно запихає в нові створені схеми людей. Ну, от ми знаходимося тут, і яркий приклад цьому вже навіть діяння, скажімо, певних схем, тому що тут не мешкають якісь спортсмени, діти-сироти чи ще хтось, а мешкає людина, яка невідомо чому тут взагалі перебуває. Ну, не дешевий городок, смисловно. Зовсім. Ви знаєте, це поле, я скажу, таких в школах, ну, навіть не це, а ті, що грають, нема. Тренажери, я вам скажу, таких на Полтаву, якщо в 3-4 школах є, і то самих таких, я знаю, що такі, в принципі, має, по-моєму, от не пам'ятаю, 19 школ на Алмазному, вона там охороняється все, і ще якісь там небагато школ, тобто дітки, які майбутні наші, про яких багато розповідають, що всі за спорт турбуються, все, але бачимо в наявності слова і діло дуже розходяться в цієї діючої влади. Тому що ми всі знаємо, що пан Яценюк, який зараз знаходиться, скажімо так, навіть при владі, говорив, що будемо жити краще, це краще виражається в піднятті тарифів на газ, на світло. Пан Головко, який прийшов, говорив, це є, даже, знаєте, в Фейсбуці докази, що все буде відбуватися після пана Пустовгара, досить одіозний, який був засуджений обома судами, і апеляційним, і київським районним за корупційні схеми. Буде все через громадські слухання прозоро, а ми бачимо, що зовсім відбувається інше. Ну і взагалі, ви знаєте, саме більше обурює, за що полягла Небесна Сотня, і за що гинуть зараз наші побратими і стоять, стають інвалідами на зоні АТО. Тобто в нас війни немає, в нас все добре, хтось стає мільярдерами, хтось останню копійку складає, хтось, вибачте, жирує. Ми навіть бачимо, що тут якась, я не побачив от жодного атошника, який би заслуговував на те, щоб просто відпочити, провести хоча б 10-денну реабілітацію. Да? Я думаю, по інших базах ситуація, якщо не така, то, можливо, навіть ще гірша. Стверджувати не можемо. Це перша база. Я, крайній полтавчан, вперше сюди потрапив, але дуже здивований, тому що сюди, виявляється, потрапити просто так, навіть за певні кошти, неможливо без погодження облдержради. От вже знову ми залишаємося на пострадянському, скажімо, просторі, коли були привілейовані, ми знаємо, коли
люди, вибачте, доїдали останній кусок хліба, хтось, скажімо, булку на ікру намазував. Коли хтось стояв в чергах, хтось в спецхранах, знаєте, скуповувався. І ну, зараз від совкового цього треба відходити, а в нас от чомусь воно залишається все більших і більших. І навіть зараз, ви знаєте, ще болючіше, тому що проливається кров і гинуть люди. Не буваються теракти. Реабілітація не відбувається, гроші атошникам не виплачуються. І особливо, саме образливо, що частина людей, яка повинна це допомагати, навіть не то, що не допомагає, а ще й заважає. Понятно. Ну що, пішли тоді прогуляємо? Ну, здесь зона відпочинку. Це все база. Довольно красиво. Це база. Це чудово. Так, це забивається.